Так, останній поєдинок чемпіонату України 2024 року з тайського боксу. І зараз у нас завершується чемпіонат жінки вагової категорії до 60 кг. Киянка Лілія Ломова проти харків'янки Аліни Ломової. Ломова. Ломова. Я маю на увазі, якщо проти кого. Угу. Так, Хоменко Ломова. І ваші очікування від цього бою? Ну, Хоменко все-таки більш невідома спортсменка. Це спортсменка із міста Київ. А от уже Ломова Аліна – це спортсменка збірної команди України минулого сезону. Вона була в збірній команди України, вона була на зборах, виступала на чемпіонаті світу. Я вже не пам'ятаю, вона взяла якесь місце чи ні, чесно скажу. Ну, по-моєму, була бронза. У неї дуже сильний удар із рук, вона, ну, тут може вже бачити все. Так. Вона сильно додавала за цей рік. Я так думаю, що тут бій довго не... Я думаю, потрібно завершувати так. Вже. У неї, як для дівчини, дуже-дуже сильні удари з рук. У неї нема такого, може, такого сильного удара з ніг, але її вже це ставлять. О, ну з рук це там удар як... Прізвище підтверджує силу її удару. Так, так, так. Насправді. Так, ви бачили все зараз. Я так думаю, буде другий відділ. Це вже, вже можна навіть зупиняти бій, все. Дуже високий рівень спортсменки. І так, дивлячись в очі, вона вже не хоче. Все. Ні, я думаю, що тут... Продовжувати цей бій було б в якійсь мірі злочином, напевно. Так, так, так. Кожен повинен розуміти, що таке людина, яка виступає за збірну команду України. Ну так, і всі ж розуміють, що тут... Її рівень. Надто велика різниця в класі. Так, так. Але що так? І перемогу в цьому поєдинку та звання чемпіонки України у вагові категорії до 60 кілограмів завоює Ломова Аліна, Харківська область. Синій кут! Я думаю, коли вона вийде заміж, її чоловік має бути максимально чемним. Так, так, так. І сконцентрованим. І сконцентрованим. І гарно себе вести. Так.